Зірваний виступ Путіна, російські суди та сайти терористів. IT-армія атакувала понад 400 онлайн-ресурсів за тиждень. Це остання статистика з телеграм-каналу IT-армія України. Саме сюди з 26 лютого падають кіберзавдання, приміром, знищити той чи інший російський сайт. На телеграм-канал підписані 260 тисяч людей. Серед завдань, приміром, ламати сторінки в інтернеті, які належать російській владі або пропагандистським виданням. Таким чином, війна в Україні триває з технікою та зброєю. В інтернеті не менш потужна. Окрім атак на сайти росіян, українські фахівці відбивають ворожі атаки на наші сайти. Загалом, розповідають в Міністерстві цифрової трансформації, IT-армія має багато функцій. 10-20 гігабайт даних з певних сайтів, дуже чутлива інформація, воно було в паблік викинуто. А з іншого боку, ви ж дивіться, ми вже 4-4 місяць воюємо, да? Та були атаки на наш Укртелеком, були на фінансову інфраструктуру, на енергетичну структуру, атаки, але жодного критичного відмовлення не було. Як розповів заступник міністра, ідея об'єднати працівників сфери IT виникла з першого дня повномасштабного вторгнення. Долучитися до цього каналу в соцмережі Telegram може кожен охочий допомогти. Тут навчать новачків ламати російські сайти. Ми поспілкувалися з одним із кіберармійців, який розробляє інструкції. Він є представником спільноти «Студентський комітет кібербезпеки України з міркувань безпеки». Чоловік попросив не показувати його обличчя. Ми абсолютно кожному громадяну даємо інструкції зробити так, щоб сайти так званих бананових республік ДНР та ЛНР та відповідно російських ресурсів, щоб ці сайти не працювали. Крім того, він та його спільнота допомагають Міністерству цифрової трансформації з аналітикою цілей. Серед завдань IT-армії також контрпропаганда, розвіювання російських міфів про Україну. Так, сайт, скажімо, бюджет, наприклад. Андрій також IT-армієць. Він таргетолог, працює з рекламою в інтернеті. З перших днів війни чоловік долучився до телеграм-каналу і виконував завдання. Шукав хакерів по всьому світі, аби ті допомагали Україні в кібервійні. А також разом з колегами займався тим, що йому найближче. За допомогою реклами показував росіянам в інтернеті інформацію про те, що насправді коїться в Україні. Це нас не просили в IT-військах, просто ми розуміли, що теж маємо вкласти щось. Я показував реальне життя, там в телеграм-канали вони переходили, дивилися реальні зйомки, що роблять. Усі вони воюють на кіберфронті безкоштовно, розповідають в Мінцифрі. Крім того, готові братися за нові та складніші завдання. Та ж операція по проникненню, яка може призвести до втечі якихось документів, внутрішнього листування якогось пропагандистів. Або там, наприклад, там до блокування певних сервісів еквайрингу, які заблокують вам розрахунків торгівельних мереж. Також додає, аналогів нашої IT-армії у світі немає. І навіть після війни розформовувати її не будуть. Навпаки, планують створити потужнішу українську IT-ком'юніті. Дарина Коломієць, Богдан Заїка, Валерій Ратушнюк. Єдині новини на Суспільному.